Вітаю вас. Це передача «Людина духовна». В одній з біблійних книг «Псалтирі» є такі слова. «Дні віку нашого 70 літ, а як при силі 80 літ, і найкраща пора їх – труд і хвороби. Час швидко минає, і ми зникаємо». Це Псалом 89, 10 вірш. Для людини питання хвороби завжди було актуальним. Чому ми хворіємо? У чому сенс фізичних страждань? Чи мають тілесні хвороби значення для духовного життя людини? Про це ми будемо говорити сьогодні з владикою Матфеєм, єпископом Володимиром Волинським, вікарієм Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Слава Ісусу Христу, слава владико! Навіки. Благословіть! Хай Бог благословить! Вітаю телеглядачів! Владико, хвороба і біль належать до таких, мабуть, найскладніших проблем людини. Ці проблеми, проблеми здоров'я, проблеми хвороб, випробовують людину і фізично, і випробовують людину і духовно. Я таке запитання і просте, і складне, можливо, задам на початку. Чому ми хворіємо? Ми хворіємо через наші гріхи чи за попущенням Божим? Чому ми отримуємо хвороби? Хвороби існують в цьому світі, тому що гріх війшов у наше життя. Адже те, що сотворив Господь, воно все бездоганне. Воно не має ніякої вади. І людина була створена Богом без всяких вад – тілесних, фізичних. Вона була досконала. І нічого їй не заважало жити, насолоджуватися і втішатися тим станом, тим становищем, в якому вона була в раю. Але коли війшов у цей світ гріх, людина, звичайно, отримала і хвороби. І хвороби, і тілесні вади, і різні випробування – все з причиною є входження гріха в нас самих, в людство. І ось тепер людина, маючи вади, маючи хвороби, повинна розуміти, що все це є наслідком гріха, гріхопадіння людини. І все це тим чи іншим чином відбивається на нашому бутті, на нашому житті. І сьогодні взагалі важко знайти людину, яка б була абсолютно фізично здоровою. Це для того, щоб бути абсолютно фізично і здоровою, це й харчуватись треба правильно. І фізичні вправи робити, і слідкувати за здоров'ям своїм, а особливо стрес не переносити. Кажуть лікарі, всі хвороби від нервів. Уважно дорогу переходити. Це все притаманне людині теперішній час. І ви не знайдете людину абсолютно здорову. Але ми повинні всі розуміти, що це ще з гріхопадіння в раю оселилися хвороби в тілі людини з гріхом, з падінням. І вони тепер так тяжіють над родом людським, що вони мають свій вплив і своє дію по відношенню до нашого фізичного стану. Їх не треба боятися, не треба лякатися, треба лікуватися, треба ходити до лікарів, до спеціалістів, тому що вони теж благословені Богом для того, щоб лікувати наші тіла. А для того, щоб лікувати душу, звичайно, є храм, є таїнство покаяння, сповіді, яке очищає людину від її недоліків, гріхів. Якщо ми приходимо в храм і не лікуємося духовно, то ми дарма ходимо до церкви. В церкву треба ходити і лікувати свою душу. Буде лікуватися душа, буде лікуватися і тіло. І одне без другого воно неможливе. Якщо хочеш бути фізично здоровим, налагодь найперше свою душу і свій внутрішній стан. Бо тому що скільки б ти не тягав металу, скільки б не піднімав гирь,
скільки би не бігав, не стрибав, якщо ти не маєш спокою душі, то фізично ти ніколи не будеш здоровий. І Господь нам так каже в Євангелії, теж приклади є, що треба спочатку полікувати свою душу, себе привести в порядок, а потім займатися своїм тілом. Звичайно, під наглядом лікарів, під наглядом тих, яким благословено те, щоб вони нас лікували, рятували наші тіла теж. Владико, ну якщо говоримо про взагалі про наші хвороби, мусимо визнати, що це є складним питанням. Ще є більш складним питанням хвороби і страждання дітей. Ми повинні нести якийсь свій хрест, спасаємося стражданням, дуже, як казали святі отці. І якщо стосовно дорослого це ще можна зрозуміти, то з якою метою ці хрести даються дітям? Наскільки справедлива думка, що дитячі хвороби – це покарання батьків за гріхи? Богослови чому? Дуже часто міркували над цими запитаннями. Це питання завжди постає у людей віруючих, тому що хвороби дитячі – це найстрашніше, що може бути у нас. Ми переживаємо, коли дітки хворіють, ми клопочемося, ми збираємо кошти, хочемо, щоб всі були здорові, звичайно. Але як тлумачать нам богослови, каноністи церковного богослов'я, що вони кажуть, що все має свій наслідок, так, в цьому житті, і все взаємопов'язане. Немає нічого безпричинного, все десь між собою. І ми слова Святого Письма повинні пам'ятати, що тих, хто тебе благословляють, каже Господь, я благословлю аж до сьомого покоління. І тим, хто переслідує тебе чи ненавидить тебе, я їх прокляну, каже, і до третього, і до четвертого роду. Якщо наші гріхи є неспокутувані, якщо ми в них не каємося, якщо ми занедбали свій духовний стан і не через покоління нічого не дали, то як може виростити плід фізично здоровий? У нас була радянська система, у нас дітей не пускали в храми. Старше покоління відмирало. Молодь ми нічого доброго не навчили. Сьогодні ви, молоді, одиниці тільки побачите в храмах. А якщо взяти дискотеку, вечірній бар, чи ще якусь забігалівку, де дуже все гучно, музика, танці, розпуста, розкутість. Туди вхід платний, але туди йдуть всі. І ще й платять гроші за те, щоб туди прийти. І насолоджуються, і веселяться. В храм не треба йти і гроші платити, щоб тебе пустили. Але туди йдуть одиниці нашої молоді. І навіть якщо приходять у храм і беруть церковний шлюб, то чи багато задумається, навіщо вони це роблять? Одиниці задумуються над тим, чи їм треба той шлюб, чи не треба. Чи треба це благословення Боже, чи не треба. То як виростають діти? Це є плід нашого духовного виховання. Якби ми розуміли, що ми вкладаємо цей багато молитви, багато покаяння, багато прощення, що ми просимо у Бога благословення для своїх майбутніх дітей і внуків, то і Господь би їх охороняв, і вони би без фізичних вад приходили в цей світ. Владико, а є от в Євангелії ще такий випадок, коли до Ісуса Христа підвели сліпого, і апостоли запитують, хто зрішив, він чи батьки його? А Христос відповів, щоб на ньому явилася слава Божа. І ми не повинні путати, тому що це Христос зробив для того, щоб показати свою божественну владу, щоб його визнали як Христа Спасителя. А якщо такі з вадами такими народжуються люди, то це вже не для того, щоб показати Божу
славу, тому що Христос показав все, що міг показати. А народжуються такі люди з декількох причин. От ми повинні розрізняти ті причини. Або це наслідок гріха, поколінь і прояв того гріха. Це буває раз. Або друге, це така воля Божа. За попущенням, так, Господнім? Чому? Є попущення Боже, а є випробування Боже. Але нічого людині не дається просто так в цьому житті. Якщо ми маємо такий хрест, даний нам Господом, значить ми можемо його і повинні понести, який би він тяжкий і надзвичайний нам не здавався. Так, вони дуже тяжкі, вони надзвичайно тяжать над нами ті фізичні вади. Але Господь дає з двох причин. Або щоб ми покаялися в гріхах своїх і очистилися. Тому що дитина не має гріха. Так? Дитина безгрішна. Дитина приходить в цей світ, і вона його проживає так, як їй Господь дає прожити. Або з вадою, або без вади. Або фізично здоровою, або хворобливою. Але як ми до того ставимося? Перше, як ставляться батьки і родичі, чи вони несуть цей хрест і смиренням лікують, і терплять, і проходять його. І як ще ми до цього ставимося? Не було би калік, не було би сліпих, не було би кривих, не було би людей із вадами і людей потребуючих. На чому ми би вчилися бути милосерднішими, бути християнами, проявляти свою суть християнську? Оці нам люди і діти, вони дані нам, щоб перевірити, чи ми є добрими християнами. От перше, кожен повинен себе запитати, а що я зробив для бідного, а що я зробив для хворого, а що я зробив для тої дитини калічки? Чи щось я допоміг? Владико, як ми того не робимо, як ми взагалі можемо називатися християнами? Владико, що може церква запропонувати людині, яка хворіє? Молитву. Перш за все, молитву вона пропонує. Молитовну допомогу. Тому що горе розділене молитвою щирою, воно вже півгоря. І коли ми молимося за тяжкохворих, за немічних, ми й своїй душі допомагаємо і за ту душу просимо. Ми виконуємо подвійну місію. Ми страждання людини полегшуємо і собі робимо милосердя, своїй душі. Тобто не черствіємо, не стаємо зачерствілі серцем, душею, а ще виявляємо якесь милосердя, значить ми ще творіння Боже, яке може творити добро. А цього від нас вимагає найперше Бог. А чому, коли хвора людина приходить до церкви, або люди приходять, просять священика помолитися за когось з рідних, хто занедужав, то священики в першу чергу рекомендують і хворому, і рідним, які за то моляться, посповідатися і причаститися? Ну, не завжди людина може посповідатися і причаститися. Так, є такі душевно хворі, які не можуть прийти до сповіді і виказати свої гріхи. Або і рідним це рекомендують. А рідним, так, і рідним, і в сім'ї. І хворим, якщо вони можуть. Тому що сповідь – це найперші ліки. Сповідаючись, визнаючи гріхи, каючись перед Богом, ми відсікаємо гріховне від себе, від стану своєї душі. А причащаючись тіла і крові Спасителя, ми, звичайно, що отримуємо ту Божу благодать. В Євангелії як написано? Якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити крові Його, не будете мати життя вічного.
Тобто людина сама себе очистити не може. Сама себе людина виправдати не може, змінити не може сама себе. Тільки якщо вона кається, визнає гріхи і сповідається в них, отримує Спасителя Христа в себе, в своє нутро, і нам Господь тоді допомагає. І Господь нас перемінює. Перемінює, уздоровлює. Лікує, оздоровлює, дає нам сили. Бо скільки багато людей, вони залишилися би в дуже поганому стані, плачевному стані, якби вони не отримували того зцілення найперше душі, душевного свого. Якби не приходили до сповіді, до святого причастя і не отримували святих дарів собі в підмогу. Владико, у церкві є таке таїнство соборування, є леопомазання, до якого закликають власне хворих людей. Що таке соборування? З якою метою до нього приступати? Соборування – це таїнство. Таїнство помазання моливою і вином. І називається соборуванням воно ще, тому що звершується 7 священниками і читається 7 молитв, 7 апостолів, 7 Євангелій і 7 раз помазується хворий оливою і вином, змішаною і благословеною. Це таїнство встановлене самим апостолом. Апостол Яків каже, якщо хворіє хто з вас, нехай прикличе пресвітерів церковних, і вони сотворять над ним молитву, і молитва віри врятує недужого. Тобто це встановлено самою церквою, що можна прибігати до молитви для одужання, для зцілення душі і тіла. Але рекомендується також перед соборуванням і посповідатись, і причаститись. Це є умова підготовки до соборування? Чи ні? Не завжди, тому що коли людина не свідома, вона може бути соборувана і без сповіді і причастя. Якщо вона не при тямі, якщо вона, ну, наприклад, в комі перебуває, чи в такому нерухомому стані, то може бути просто звершене соборування. Але зараз соборуванням зловживають багато. Що маєте на увазі? Що я маю на увазі? Грецькі требники нам кажуть, що над одною людиною один раз звершують соборування. Так? А в нас тепер соборування, це йдуть в піст, велика кількість людей, і по 500, і по 1000 чоловік, і вони проходять таїнство соборування. А якщо ви візьмете требник, там навіть молитви написані всі в одному вимірі, над одною людиною, тобто індивідуально. Звідки така практика масового соборування, вона прийшла до нас з Московії. Чому? Тому що люди хворіли на епідемії, як то холєри, чуми, інших зараз таких, які масово вражали людей, то в них виявилася така практика, що коли були ті епідемії, всі люди йшли масово, так як масово хворіли, і робили загальне соборування. А раніше цього не було. Тобто навіть апостол каже, хворіє хто з вас, хай прикличуть до нього пресвітерів церковних. І молитва віри врятує недужого. Тобто навіть самі священники йшли до хворого, до одного, і звершували це таїнство соборування над ним. А це вже трансформувалося. І нас, ви подивіться, піст починається, і хворі, і здорові, і всі масово йдуть до соборування. А потім ще така практика є в Московській церкві, що ще й наливають ту оливу з вином, потім по баночках, яка ви собі вдома мажтеся. Ні, це таїнство.
І тому священнослужитель повинен його звершувати. І тому до того треба обряду підходити дуже виважено, дуже підготовлено, з духовним настроєм. У мене в практиці була така не один раз випадок, що ми священниками, як звершували соборування, у нас хвора на рак на другий день встала, піднялася з ліжка, пішла в перукарню зачіску робити, бо вона буде вже виходити в світ, бо людина виздоровіла від того, що вона дійсно вірила, і дійсно вона так перейняла це таїнство соборування, що вона на другий день оздоровлена стала і пішла в своїй потребі. Владико, у нас до завершення передачі залишилося вже не так багато часу, але запитань актуальних у мене ще є чимало. Як часто можна соборуватися, і чи можна соборуватися тим, хто не є смертельно хворим? От ви кажете, зловживають. Як часто? Хворим, якщо ви дійсно відчуваєте, що ви хворі, йдіть на соборування. Ну, якщо недугів явних нема, то краще. Для профілактики не треба. Для ніякої профілактики краще соборування не приймати. Найкращі ліки для нас – це є сповідь і святе причастя. А коли людина захворіла, тоді йди, соборуйся, проси. Хай молитви читають, хай уздоровлюють. Як часто соборуватися можна? Оце таки. От хворіємо, тоді йдемо. Ага. Ну, нема потреби такої йти до соборування, якщо людина не має явних хвороб, які їй заважають. Соборування звершується і на зцілення тіла, і на прощення гріхів? Так. Владика, а чи правда, що під час соборування відпускаються забуті гріхи? Якщо людина щиро кається в своїх гріхах, навіть тих, яких вона не пам'ятає, але вона усвідомлює, що вона немічна і грішна, то Господь, звичайно, прощає. Але не треба думати, що я буцімто забув свої гріхи, і Господь мені тоді машинально, тобто автоматично, я все простить. Я піду пособоруюся і… Пособоруюся і все, і можу забути за ті гріхи. Є совість людини. Людина завжди повинна свою совість випробовувати. Відкрийте молитовник, почитайте ранішні, вечірні молитви. Що в них пишеться? Завжди заклик до покаяння, визнання своїх гріхів і покаяння перед Богом у своїх гріхах. То якщо ми не будемо ні рано, ні вечором каятися в своїх гріхах і просити в Бога: «Господи, прости мені», то навіщо нам молитва потрібна? Якщо ми каємося, Господь прощає. Якщо ми сповідуємо, Господь прощає. Автоматика не проходить. Церква – це не є юридично оформлена структура, яка автоматом буде прощати щось забуте. Тут основний критерій – чистота серця. Чистота душі і серця. Владико, ще одне запитання коротке на завершення. Тепер можна часто зустріти людей, які звертаються не лише до лікарів, а різних там цілителів, в різних засобах масової інформації, купа різних оголошень, і кажуть: от, слухай, я поїду, там мені десь пошепчуть, а там якась там цілителька Людмила, образно кажучи. Як ви ставитеся до цього? Ходіть до лікарів, тільки в них лікуйтеся, в дипломованих, освічених. Пам'ятайте, що нічого кращого за медицину Господь нам не дав. А якщо ми відчуваємо, що щось в нашій душі чи серці не так, чи хтось придумує, що нам пороблено, чи щось зроблено, значить є один вихід – іти в храм, каятися в своїх гріхах, але щиро каєтесь і дійсно каєтесь.
І тоді приймати святе причастя, і Господь сам все буде владновувати. Владико, запитань у мене ще є дуже багато, але на превеликий жаль, час передачі пролетів дуже швидко. Я думаю, до питань здоров'я і хвороб ми будемо повертатися ще неодноразово у наших телепередачах. І на завершення я хотів би попросити вас поблагословити наших телеглядачів, ті, що мають недуги, ті, що хвилюються через те, що мають різні немочі. Дорогі браті і сестри, я хочу побажати нам усім здоров'я душевного і тілесного. Хто перебуває в хворобах, не впадати в відчай, а молитися, просити у Господа Бога. І Господь, принаймні, душевно нам завжди готовий допомогти. А якщо буде дух наш укріплюватися і зцілюватися на духовному рівні, то будемо і від недугів фізичних позбавлятися, і будемо виліковуватися. Я бажаю, щоб кожного по його молитвах, по щирості серця і душі Господь подавав зцілення і душевне, і тілесне. Хай нам всім цьому допомагає Господь. Спасибо, Господи, Владико, за цікаву Богу духовну бесіду. Слава Ісусу Христу! Слава, благословіть нас! Хай Бог благословить! Будьте здорові! Це була передача «Людина духовна». До нових зустрічей!